Ну що, друзі, вітаємо всіх. Новорічна гра «Катран збирає друзів» відбувається. Перший тайм завершено. З нами Олександр Віселевський. Санька, поділися емоціями по цій грі. Ти, мабуть, я не знаю, вперше, а може і ні. Давай поділимось, як все відбувається. Доброго дня. Так, вперше зібрались. Точніше, збирались тут завжди, але я вперше. Дуже цікава атмосфера пограти з людьми, з якими раніше конкурували на полях, як кажеться, а зараз ми граємо в одній команді. Дуже таке задоволення отримую. І команда «Катран», дякую, що Олексій запросив. Дуже класна атмосфера. Саш, вітання від тебе зі святами новорічними. Буквально через трішки годин наступе Новий рік. Перш за все, хочу побажати в новому році, щоб завжди було здоров'я усіх, тому що це зараз на першому місці, щоб Господь оберігав вас. З Різдвом наступаючим, це, напевно, найголовніше свято, це, напевно, 100% найголовніше свято, тому хочу, щоб всі були здорові і щоб ми ще не раз так зібралися. Дякую тобі також зі святами. Дякую. І давай продовжувати це свято разом. Дякую. Дякую.